Руководство телеканала «1+1» заявляет о попытках отозвать их лицензию и осуществить рейдерский захват. Руководство и коллектив телеканала обратились к президенту Украины Петру Порошенко. 15 декабря Надсовет по вопросам радио и телевидения проголосовал за продление действия лицензии каналу. Но саму лицензию не выдали. У руководства «1+1» есть информация, что лицензию хотят отозвать. В телекомпании считают, что повлиять на решение Национального совета пытается непосредственно администрация президента, чтобы в дальнейшем передать контроль над каналом в другие руки. Владельцем телеканала «1+1» является Игорь Коломойский. Недавно «Приватбанк», владельцем которого был он же, национализировали. Я дуже здивована, тому що канал «1+1» – це канал, в патріотизмі якого ніхто не сумнівається. Це канал, журналісти якого всі як один стали на бік ідеалів Революції Гідності. І це канал, який робить все можливе і неможливе для перемоги нашої на фронті. Я відмовляюся вірити, що революції з'їдають своїх дітей. І я переконана, що ми виживемо. І виживе Україна. Глядачі мені вже сьогодні пишуть, скажіть, куди ви ходите захищати канал, кава вже в термосі.